Річка Смердючка. Очищення гнило кіш у самому розпалі, поки одні мешканці забруднюють річку, інші скаржаться на неприємний запах. Про причини та спосіб очищення річки докладніше наші журналісти. Однією з причин забруднення річки комунальники називають недбалість місцевих жителів. Вода, що стояла у підвалі будинків місцевих десятки років, нарешті пішла. Народ тут жалується, тут пахне нехорошо і все остальное. Тут була і риба когда-то, і утки тут жили, і все тут було хорошо. Ну а зараз народ у нас от так відноситься к своєму. Працювати доводиться руками. Техніка не має можливості проїхати через груди сміття. Окрім звичайного мотлуху, доводиться очищати річку від ілу. Заступник міського голови Михайло Лисенко у забрудненні водойми звинувачує мешканців. Нібито вони самовільно виводять каналізацію в гнилокіш. Чоловік зробив собі каналізаційну вигрібну яму. Тобто, саме настояща каналізація, і вон з нею йде випуск в реку гнилокіш. Тому розговор о тому, ой, чому у нас так пахне, так ви самі гадите себе під нос. І буде у вас пахне у всіх. Зараз прийде екологічна інспекція, цей факт задокументує. Місцевих закликають самостійно ліквідувати свої каналізаційні підключення. В іншому випадку будуть штрафувати. У випадку виявлення таких підключень і його власника загрожує штраф за порушення правил благоустрою території міста від 340 до 1360 гривень – це на фізичних осіб. І у випадку підключення юридичною особою або фізичною особою підприємцем, такий штраф буде становити від 850 гривень до 1700 гривень. Серед мешканців буде проведено розслідування по причині забруднення річки. Самі місцеві вже давно скаржаться на поганий стан водойми. Вважають, найбільший забруднювач – це виробництва, що знаходяться неподалік. Тут не так люди, як тут. Вона раніше висихала, ця річка, літом. А зараз зброс, який то чи з производства, чи що, воно затаплює вулицю повністю. З тої сторони, як іде, отак, навіть дождя нема, там розливається, що не пройдеш. Розчистити гнилокіш комунальники обіцяють до кінця року. Чи будуть перевіряти виробництва на причетність до забруднення річки, не повідомляється. Наталія Кузьміченко, Сергій Філіпов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.